А в Северодонецке возобновил работу Луганский областной офис реформ. В соответствии с перспективным планом формирования территории в Луганской области будет создано 24 объединенных территориальных громады. Эксперты офиса готовы консультировать по всем правовым вопросам, связанным с процессом создания объединенных территориальных общин. В нашій Луганській області було створено дві пілотні об'єднані територіальні громади – це Білокуракинська і Новопсковська об'єднана територіальна громада. І ми бачимо перші позитивні результати. По бюджетам на 2016 рік, наприклад, можна сказати по Білокуракинській об'єднаній громаді, якщо в 2015 році це 7,8 мільйонів гривень, то на 2016 рік Білокуренська об'єднана територіальна громада прогнозує надходження 46,5 мільйонів гривень. Зараз в Луганській області активно проводиться робота в таких громадах, як Біловодська об'єднана територіальна громада, може створитися Нижньодуванська об'єднана територіальна громада. Ми плануємо працювати активно в Кремінській об'єднаній територіальній громаді, може бути Міловська об'єднана територіальна громада та Марківська об'єднана територіальна громада.